про Slovak in Public. Акселбек Гуляев. In the blue, the bronze medalist in European Championship this year from Ukraine, Vasil Mikhailov. І поєдинок за бронзу, друзі. Аксарбек Гулаєв проти українця Василя Михайлова, друзі. Ми чекали на цю подію. Призер Європи серед чоловіків. Володар Кубку України, одесит Василь Михайлов проти Ахсарбека Гулаєва. Призера чемпіонату Європи серед борців до 23 років. Поєдинок розпочався. Уважно стежимо за боротьбою Василя Михайлова. Василь Михайлов дуже серйозно і усвідомлено зараз готувався до цих змагань. Йому секундує його тренер Андрій Павлович Панаїтов. Василь Михайлов – борець надзвичайно обдарований. Його першим тренером був Петро Георгійович Арабаджі, світлої пам'яті, тренер, який помітив Василя і запросив його до секції. Вже потім, під час навчання в Херсоні, Василь Михайлов працював під керівництвом Валерія Миколаївича Савченка і Романа Валерійовича Павлова. Ну, а сьогодні він серйозно працює з Андрієм Панаїтовим. Впевненіше потрібно розпочинати боротьбу Василю Михайлову. Дуже важливо самому починати, він дуже обережно розпочинає поєдинок. Але, як ми розуміємо, дуже потім складно нас доганяти. Дуже чутливий Василь. Зараз придивляється він до Гулаєва. Першим зараз зауваження отримав Гулаєв. Бал є, роботай. Потрібно працювати, потрібно працювати і працювати першим номером. Живіше. Отак, молодець, двигайся, ноги не стоять. Отак. Не поспішає Гулаєв. Давай. І ми... Давай, потрібно боротися, не можна. Зараз зрівняється рахунок, якщо навіть і самому потрібно йти вперед, наступ, робити дію. Нему. Акшен. 10 секунд. Зустріч. Заключні секунди першого періоду. Рахунок 0-1. Вся Бессарабія, вся Україна зараз вболіває за Василя Михайлова. Але слід все ж таки першим розпочинати. Бендерлог собран.
рідне Тарутино, вся Одеська область зараз тримає кулаки за Василя Михайлова. Ми також надіємося, що Василь, який тонко відчуває кожний рух свого суперника, може будь-якої ситуації зараз провести дію, він не поспішає. Дуже важливо зараз правильно розрахувати всю дистанцію, правильно розподілити сили. І Василь спокійно зараз так, єдине, щоб вистачило часу, але розрив не є таким великим. Власне, зараз Михайло попереду. Інша річ, що потрібно десь додати зараз. Так, розтягнути зараз, не дати можливості Гулеву з'єднатися, подивитися, зачепитися за ногу, розтягнув. І сам, знову вперед. Давай. 2 хвилини, сталося. І одночасно свистком ныряє в ногу Михайлов. Не знаходить захват, але потрібно повторити зараз. Потрібно повторити ще раз атаку. Придивляється до... Ще одна спроба, чудово, забрав ножку. Встав. Це ти на чим особливо працював, Василь Михайлов. Проходив ноги. І у нього проходить ця атака. Чудово. Василь встає з ногою, спокійно. І тепер завершити дію. Так, підхват, чудово. 2 бали зараховано. Відмінна атака проходить у виконанні українця. Стає рахунок 3-0 на користь Михайлова. Я не розумію, чимось не зовсім задоволений Аксарбек Гулаєв. Але тільки так і до кінця. Вася, головне дійсно зараз не зупинятися на цьому. Ну і потрібно Василю зараз іти вперед, бути уважним, тому що зараз і Гулаєв почне вмикатися. 1.5 хвилини залишається до закінчення. Уважно, спокійно, все йде зараз добре. Тільки уважно і тільки самому. Ще потрібна атака, ще потрібна дія. Готує атаку Гулаєв. Він спробує вибухнути. Ми це розуміємо. Уважно. Спокійно зараз. Так. Починає, бачимо, загострювати боротьбу Гулаєв. Потрібно, уважно працює зараз Василь Михайлов. Не відступати, не відходити і самому готувати атаку. Провести, спробувати атаку. Не віддавати ініціативу, не уникати боротьби. Арбітр підказує, що не можна відходити. Василь сам це розуміє. Заключна хвилина цього поєдинку, рахунок 0-3. Тільки уважно, тільки не помилитися. Ще спробувати провести дію. Найкращий захист, як любить наголошувати Андрій Панаїтов, це атака. Тільки самому, тільки першим розпочинати. Не стояти. Уважно бути зараз. Спробує зараз Гулаєв пройти. Встає. Іде вперед. Не відходити в захваті. Не віддати цих 2 бали. Ну що ж це? Те, про що ми говорили. Зараз вистояти. Заключні секунди. Яка складна зараз ситуація. Василь, терпіти. Треба стояти. Не дати. 7, 6. Ще трохи. 5. Стояти, Вася. Стояти, не дати провести нака. 2, 1, 0. Гонг. Ух. Слухайте, друзі, вітаємо Васю. Змусив ти нас понервуватися. Вдалося все-таки провести атаку наприкінці Аскарбеку Гулаєву, але перемогу в цій сутисті, друзі. І другу бронзу сьогоднішнього вечора нам приносить Василь Михайлов. Вітаємо Василя, вітаємо Андрія Панаїтова, вітаємо збірну, вітаємо Україну. І ще одну бронзу приносить нашій збірній Василь Михайлов. Вчора, нагадаю, відзначився Андрій Яценко. І сьогодні Горган Ісян, перепрошую, третя бронза, друзі, третю бронзу. На нас чекає поєдинок за участю Валерія Андрійцева. І все-таки, бачите, вдалося буквально вже на заключних секундах зайти назад Ахсарбеку Гулаєву.